Від першого дня війни Нюрнберг підтримує Харків за різноманітними напрямками. Вантажі з гуманітарною допомогою, дизель-генератори, автомобілі швидкої, важливе обладнання. Уже півтора роки місто-побратим намагається оперативно допомагати з вирішенням багатьох проблем. Крім того, до кінця вересня Нюрнберг планує передати мегаполісу 40 автобусів. Я дуже радий, що серед них буде два мультифункціональних автобусів. Ми отримали ще 130 тисяч євро від німецької держави. Ми їх також використаємо для ваших потреб. Але все ж таки, що ми ще можемо зробити? Чим ми ще можемо допомогти? Що стосується вашої допомоги, так, дійсно, ми зараз знаходимося у часі, коли з 1 вересня наші дітям потрібно буде навчатися, і ми працюємо над бомбосховищами, бо дуже небезпечно, щоб вони навчалися у школах. Коли буде у вас така можливість, то теж хотів би вас попросити, щоб ви приєдналися до нашої такої роботи. Партнери кажуть, крім обладнання таких бомбосховищ для учнів, готові допомогти місту ще й з відновленням двох шкіл, що постраждали від російських обстрілів. Більш детальну співпрацю за цими напрямками мають обговорити вже найближчим часом. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стеренков, Андрій Паколов. Новини Харків.